Заклад, який руйнує стереотипи у 28-й школі – ювілей. Вже 30 років тут не перестають лунати дитячий галас і вчительські настанови. У школі вміють переконувати, хвилюватися і радіти. А найголовніше – тут вміють любити. За що ти любиш свою школу? Я люблю, тому що вона прекрасна і я люблю вчитися. За те, що тут вчителі гарно викладають і за їхню старанність. Розкажи про свою вчительку найкраще. У мене вчителька дуже класна, дуже смішна, вона з нами грається, танцює. Я люблю за школу, щоб за те, що багато в мене їх друзів в цій школі є. І вчителі класно викладають уроки і все таке. Я люблю нашу школу за те, що вона креативна, там цікаві уроки і гарні вчителі. Уже 8 років керує шкільним процесом Лілія Вавринів. Цьогоріч директорка перемогла в обласному конкурсі «Вчитель року» в номінації «Керівник закладу освіти». Але до високих відзнак, каже, йшла малими кроками. Пригадує свій перший рік керівництва. Скажу навіть більше, я його ніколи не забуду, цей перший рік. Він був надзвичайно важкий, сумбурний, нелегкий, тривожний. І якби хтось мені тоді сказав, якою буду я, якою буде 28-ма школа, якою буде життя через 8 років, я би ніколи не повірила. 28-ма школа – ровесниця незалежності України. 30 років тому тут навчалось близько 7 сотень дітей. Зараз вдвічі більше. Директорка радіє і каже, її навчальний заклад має чим похизуватися. Учні – призери олімпіад та різноманітних конкурсів. Ми – та школа, яка пишається і 200-бальниками, і пишається учнями, які отримують призові місця з олімпіад. Але ми та школа, яка дає право відчути і зрозуміти, що дитина важлива кожній дитині. Тому ми тішимося любому випускнику, який приходить до нас в гості, ми його розпитуємо про життя. І якщо це дитина, яка просто працює таксистом або, займає якусь таку, будемо казати, середньостатистичну професію, але ця людина посміхається, для нас це успішна людина. До навчального закладу сьогодні навідались випускники і колеги з інших шкіл. Із сцени лунали слова подяки, свято готували не тільки учні, а й вчителі. Я хочу побажати вам, щоб ви завжди так рухались вперед і розвивалися. Ви є надзвичайно креативні, ви дуже цікаві, ви робите нестандартні дії і проекти, які раніше вважалися нетрадиційними для освітніх закладів, вам це дуже класно вдається. У вас вийшов дуже гарний, крутий проект «Щасливий вчитель». Я дуже сподіваюся, що в тій школі, де «Щасливий вчитель», там обов'язково «Щасливий учень». Своє 30-річчя 28-ма школа святкує вже майже місяць. 18 жовтня учні влаштували бульбашкове шоу, аби відзначити поважну дату.